Вітаю, мене звати Остапів Євгенія, і я викладачка біології. З цим мені дуже пощастило, адже маю змогу розповідати вам про дуже близькі нам усім речі і про їхнє практичне значення. Сьогоднішній урок завершує блок тем сталого розвитку та раціонального природокористування. Тож зараз ми з вами обговоримо наслідки впливу людської діяльності на біорізноманіття біосфери. Для цього нам необхідно буде глибше зрозуміти наслідки антропогенного впливу на атмосферу, гідросферу і літосферу в їхніх взаємозв'язках. Тож почнімо. Уперше термін біорізноманіття був використаний у 1972 році під час Стокгольмської конференції ООН, де наголошувалося на важливості охорони та збереження природи в контексті будь-якої діяльності людини. Сам термін запропонував Едвард Вілсон у 1986 році, але однозначного визначення йому не дав. Термін описує різноманітність усіх живих організмів на планеті, але не лише видове різноманіття, а мінливість особин однієї популяції, різноманітність екосистем. Слід зазначити, що біорізноманіття нашої планети та й сам термін ніколи не були сталими. Адже біорізноманіття залежить від кліматичних умов, екологічних факторів, середовища існування, взаємозв'язків між різними організмами. Тож біорізноманіття тісно пов'язане з поступовими змінами кліматичних умов на нашій планеті або глобальними катастрофами – метеоритними дощами, виверженням вулканів, зледенінням тощо. Так, наприклад, після великого крейдового вимирання близько 65 мільйонів років тому, наприкінці крейдяного періоду, біорізноманіття нашої планети різко змінилось. У той час вимерли найпоширеніші хордові – динозаври, які жили по всій планеті і яких налічувалось близько тисячі видів. Вимерли головоногі молюски амоніти, морські рептилії мезозаври та неймовірно велика кількість водоростей. Після крейдового вимирання панування динозаврів на Землі змінилось іншою прогресивною групою хордових – савцями. Тож, якщо такі види організмів, як Фороракос, Аласмотерії, Амфіціон, вимерли внаслідок кліматичних змін, то є види, яких спіткала така сама доля через діяльність людини. Людина протягом значної частини своєї еволюційної історії була звичайною ланкою екосистем, саванни і впливала на видовий склад цих біомів не більше, ніж інші види. Проте з розвитком технологій, виготовлення знарядь праці і прийомів колективного полювання людина стала дуже ефективним хижаком. Вимирання багатьох видів кінця епохи зледеніння пов'язують саме з успішним полюванням людей на ці види. Так, зокрема, через це вимерлими видами вважають мамонта, шерстистого носорога, печерного ведмедя. Тож, як саме людина впливає на біорізноманіття біосфери? Значно більше впливати на біорізноманіття людина стала з появою землеробства. Тепер під антропогенним тиском опинилися види, яких людина раніше не помічала. Людина почала активно винищувати види, які вважала своїми конкурентами, насамперед хижаків, які полювали чи потенційно могли полювати на одомашнених тварин. Відтак, з появою землеробства невпинно скорочується ареал вовка. А після заселення великого острова Тасманія всього за 100 років зник тасманійський сумчастий вовк, оскільки фермери вважали, що він несе потенційну загрозу вівцям. Суттєвої шкоди біорізноманіттю багатьох островів завдав розвиток мореплавання. Люди заселяли острови і з легкістю знищували невеликі за чисельністю популяції місцевих видів тварин і рослин. Навіть якщо острів був незаселений, то мореплавці, які періодично його відвідували, негативно впливали на екосистему, бо люди не дотримували жодних обмежень у винищенні тварин і рослин. Отже, можна виокремити основні напрями негативного впливу людини на біорізноманіття біосфери. Руйнування природного середовища життя. Вирубка лісів, перетворення степів на поля і пасовища, збільшення площ міст – усе це впливає на існування популяцій. Через діяльність людини території природних екосистем розділяються на фрагменти полями, дорогами, каналами, унаслідок чого виникають відокремлені дрібні нестійкі біоценози. Значні площі, зайняті звалищами відходів промисловості, більше не можуть бути домівкою для диких тварин. Унаслідок такого винищення місць проживання гинуть не лише окремі популяції чи види, а зникають цілі екосистеми. Так само забруднення біосфери впливає на біорізноманітність. Через високий рівень забруднення значно зменшується біорізноманіття.
забруднення пестицидами, важкими металами, органічними розчинниками й отрутохімікатами, підвищення кислотності води й ґрунту через кислотні опади. Усе це суттєво погіршує умови існування організмів, робить їх більш вразливими до інфекцій і паразитів, спричиняє хвороби, знижує опірність змінам довкілля. Адже що більше антибіотиків у середовищі, то більш стійкими до них стають бактерії. Деякі пестициди можуть передаватися харчовими ланцюгами. Відтак вони накопичуються в тілах кінцевих консументів, спричиняючи отруєння, хвороби і смерті. Винищення видів внаслідок задоволення людських потреб є одним з основних факторів зниження біорізноманітності. Оскільки частина продуктів харчування виробляється із добутих у дикій природі об'єктів, то зі зростанням чисельності людства масштаби винищення живого також збільшуються. Так, наприклад, майже 3/4 всіх комерційних видів риб виловлюються в надмірній кількості і не встигають відновлювати свою чисельність. Через це кількість представників окремих видів скоротилась в понад 10 разів. Якщо темпи вилову не зменшаться, то 90% усіх рибних запасів землі буде вичерпано протягом наступних 50 років. Також стабільність природних екосистем порушується внаслідок появи інвазійних видів. Досить часто людська діяльність є причиною занесення нових, нехарактерних видів до екосистем певного регіону – видів вселенців або інтродуцентів. Зазвичай вони освоюють вільні ніші в природних екосистемах, але їх поява може посилити конкуренцію та зменшити чисельність особин інших популяцій. До таких видів в Україні належать колорадський жук, борщівник, амброзія полинолиста, сірий пацюк. Та далеко не завжди новий вид, занесений на чужорідну для нього територію, стає інвазійним. Наприклад, у Європі близько 15% усього видового біорізноманіття представлено видами вселенцями. Якщо чисельність і поширення виду інтродуценту контролюються природними механізмами, то він може тривалий час існувати в екосистемах, збільшуючи їхнє біорізноманіття і стійкість. Для цього виду потрібно акліматизуватись, пристосуватись до нових умов середовища в межах своєї модифікаційної мінливості. Час від часу люди здійснюють реінтродукцію – повернення видів на територію, з якої вони з певних причин зникли. У такому разі організми повинні реакліматизуватись, знову пристосуватись, акліматизуватись до колишніх умов існування. Найчастіше реінтродукція здійснюється для відновлення видів, що зникли чи зникають, і підтримки сталості природних екосистем. Проблемою реакліматизації є те, що організми могли втратити навички життя в природному середовищі, якщо вони тривалий час жили в неволі. Тому цей процес потребує ретельного контролю і поступовості. В Україні реінтродукції зазнали, наприклад, зубр і польський коник, нащадок вимерлого тарпана. Вони були переселені в природоохоронні зони із зоопарків і приватних господарств. Біорізноманіття є дуже цінним ресурсом нашої планети. Розмаїття видів спричиняє розмаїття зв'язків в екосистемах. Ці зв'язки, а також розголошені трофічні сітки, збільшують стійкість екосистем до зовнішніх впливів. Тому збереження окремих видів збільшує стійкість всієї екосистеми, а їх вимирання навпаки зменшує. Крім того, чимало організмів можуть виробляти важливі для людини речовини, цінність яких поки невідома, однак стане необхідною майбутнім поколінням. Наприклад, зараз у фармакологічних препаратах широко застосовують речовини, отримані з дерева гінго. Але ця рослина свого часу майже повністю вимерла і вціліла лише в умовах штучного вирощування. Якби не ця випадковість, ми б не мали багатьох медичних препаратів. Тож наразі проблемою глобального масштабу є запровадження заходів, які сприятимуть збереженню біорізноманіття. Адже саме від кількості та структури популяцій, різноманітності видів та організованості екосистем залежить стабільність біосфери. І що більше біорізноманіття, то краще біосфера адаптується до нових умов. Значення біорізноманітності для біосфери полягає у тому, що вона виконує буферну роль у біосфері, наприклад, біоакумуляція чинників забруднення в живих організмах. Забезпечує біологічний колообіг речовин та енергії, регулює кліматичні процеси, вплив лісів на водний баланс землі. Тепер ми з вами впритул підійшли до проблеми охорони навколишнього середовища.
На наступному уроці ми дізнаємось про екологічну політику в Україні, основні заходи щодо збереження біорізноманіття та моніторингу антропогенного впливу на біосферу. На сьогоднішньому уроці ми дізнались про поняття та функцію біорізноманіття, причини та наслідки антропогенного впливу на нього. А також на основі знань, здобутих на попередніх уроках, створили цілісну картину взаємозв'язків між усіма компонентами біосфери і діяльністю людини. Не забувайте, що для закріплення матеріалу ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!